З 5 можливих завоював Волков Олександр Анатолійович. З третього починав. Ну, тут добре. Так, Степан щось ви... Треба було з третього починати. Звичайно, що з третього. Яка вже різниця? Нагороджую вас грамотою Ківерцівської районної державної адміністрації за перше місце зайняте і грошовою винагородою. Тримайте. Так, тримайте далі. Молодець. По 4 очка завоювало двох Пасечко і Данилюк. Але по системі коефіцієнтів на другому місці вийшов Пасечко. Отже, друге місце завоював. Так, Ойняна, потім На другому місці, так? Вітаю вас. Дякую. Успіхів вам. Хай щастить. А третє? І на третьому місці Данилюк. О, браво, Кембрії. Призове місце. Вітаємо вас. Молодець. Тривайтеся. Так.